Чи покажи той палець, який був? Та тут от поріз такий був, ну його вже не видно. Чому не видно? Тому що ось цей пилок фіолетової кукурудзи, він виявився дуже таким лічебним, чи як правильно сказати. То може його на спирту чи на самогонки настаювати? Щось треба зробити. Ось він цей пилок, бачите? І я ним присипав цей палець, і воно зажило буквально за 2 години. За дві години. Це супер, це якесь агрономічне чи аграрне диво. Так, да, я тут вже думав, що зараз коріння пущу і приросту. Скажи, будь ласка, а чим порізав, листком? Порізав листком. Ну, листок, так, він дуже гострий такий. Воно фактично от є різні. Оцей м'який, наприклад, ну цей також твердий. Оцей м'який. Угу. А є прям такі тверді-тверді. От фіолетова відноситься до твердих. То ти маєш на увазі пилок саме от фіолетової кукурузи? Я використав саме його, ну щоб вже якби... Добре, а далі от наступний крок, от зажив палець. Як ти думаєш, оцей пилок може зібрати його, якщо він потрібен чи не потрібен? Хоча б зробити якусь експериментальну одну настоянку, і там, якщо, наприклад, серце, раз тебе поранене, порізалось серце десь якимось обставиною, ти випив чарочку, вивчені. І воно заросло. Антоціани мало вивчені. Я, до речі, як їхав сюди, телефонує мені товариш, і вони... Є пшениця з антоціанами також. А що фіолетова. Таке антоціан? Це от... фіолетовий колір. Барвник оцей фактично, так? Да, цей фіолетовий барвник, як ми його називаємо, тобто є хлорофіл, ось він, дає зелений колір. Є каротин, він дає морква, да, жовтий колір. А є антоціан, він дає червоний колір. І ось вони мало вивчені, тому потребують якби, досліджень. Там американці вже досліджують, китайці досліджують. І от вже й українські наукові основи приєднались. Ми виключно популяризуємо, і ось на 800-ках, ви бачите, вон там, по ту сторону у нас бур'яни ростуть, і там далі. Бачите, да? Тут ніби видно. Це в мене в друзів я попросив, таких 800-ок. І ми показуємо, що можна і на 800-ках чимось дивувати.